На сьогоднішній виконком винесено 26 проєктів рішень щодо знищеного житла. З них комісією погоджено 14 компенсацій. Це власники квартир у знищених будинках на вулиці Приморській, Картамишевській та проспекті Шевченка. Інші 12 отримали відмову у наданні компенсації. Зокрема, це пов'язано з тим, що люди подали заяви в дії як за знищене майно, проте воно визначено пошкодженим. Після цього громадянам надано роз'яснення, наші міські служби допомагають подавати документи. Далі в порядку денному засідання в конкому будуть і проєкти рішення щодо пошкодженого майна. Зараз ми оформляємо зруйноване майно, якого немає. Тому помилка людей була в тому, що вони подавались як зруйновано, і по процедурі це не значить, що вони не отримують допомогу за пошкодження, ні в коєму разі. І наші служби, наші районні адміністрації, наші служби жилищно-комунального господарства проводять роботу і роз'ясняють людям, що не треба правильно спочатку подавати ці документи. Якщо допущена якась помилка, то йде відмова. Ну, це не значить, що відмовили взагалі. Просто помилка в тому, де пошкоджена, а де зруйнована. Тому зараз не дивиться і люди, хто слідкує за роботою міської ради і засідання виконкому. Всі, у кого пошкоджено або знищено, немає житла, вони получать по державній програмі, є відновлення, але кожен в своєму напрямку, за те, що у них зруйновано або ж пошкоджено. До кожної людини індивідуальний підхід. Всього наразі подано 94 заяви. З них вже реалізовано 9 житлових сертифікатів, люди мають своє житло. Мені приємно на виїзних нарадах чути подяки від мешканців нашим службам, які цілодобово на зв'язку з людьми. Це мотивує та в наш нелегкий для всіх час надає сил працювати. Від себе особисто, від члена виконавчого комітету, також хочу подякувати всім міським службам, які з перших хвилин поруч з людьми.